На годиннику 9:30 у коридорі міського управління охорони здоров'я зібралось понад два десятки людей. Серед них – Людмила. Каже, про акцію дізналась від доньки. Бачу, що у мене щось появилося, якісь інородні тіла на тілі, і я прийшла, хочу знати, що це таке. Аби не стати пацієнтом онкодиспансеру, треба вчасно звертатись до медиків, якщо родинка здалась підозрілою, пояснює лікар-онколог Вадим Бойко. Родинка має бути правильної форми. Тобто, чи вона кругла, чи овальна, ну, вона має бути правильної форми. Якщо її форма змінюється, це перша ознака того, що треба звернутися до лікаря. Якщо вона починає змінювати колір, вона була звичайна коричнева, там, чи темніша, чи світліша, це великої ролі не грає. Ну, в ній почали з'являтися якісь нові вкраплення. Чи вона почала змінювати колір? Теж треба звернутися до лікаря. На меланому хворіють незалежно від віку та статі, аналізує Вадим Бойко. Я не можу сказати, що вона займає великий відсоток. Тобто це в середньому 5-7% зі всіх новотворень на шкірі, але вона з кожним роком її кількість збільшується. І по всіх статистичних даних до 2025 року вона збільшиться на приблизно 20-25%. Перевірити родинки краяни можуть у районних та міських лікарнях. Сьогодні ж у рамках Дня діагностики меланоми в приміщенні міського управління охорони здоров'я родинки перевіряли вперше, розповідає його очільник Борис Ткач, щоб, каже, популяризувати знання про небезпеку меланоми. Меланома – це високозлоякісна пухлина, яка може давати і метастази в різні органи, і в головний мозок, і в легені, і в нирки. І це може закінчитись дуже так нехорошим результатом. Консультуватись потрібно і треба, щоб бути настороженими. Крім того, бажано людям уникати таких, в кого є багато родимок, прямого сонячного світла, тому що якраз під дією сонячного світла йде от перетворення меланоми. За словами завідувача хірургічним відділенням номер 1 обласного онкодиспансеру Ігоря Дробнера, від початку 2018 року на Хмельниччині діагноз меланома поставили 17 жителям області. Стільки ж хворих було зареєстровано в аналогічний період минулого року. Загалом на обліку в обласному онкологічному диспансері наразі перебуває 712 хворих. Дарина Денисенко, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.